я думаю, що ближчим часом ми побачимо великий концертний тур Україною. Це буде пару десятків концертів. І тут Міністерство культури докладеться до того, щоб цим заходам сприяти. Організаційно це 100%, якщо буде можливість, то і фінансово. Я думаю, це якраз той випадок. І взагалі я хочу сказати в вашому ефірі, може вперше, що в Міністерство завжди приходять тисячі прохань, підтримайте концерт, той, всі відомі люди. У нас страшно талановиті всі люди. Я хочу сказати, що в цьому році всі кошти, які на мистецькі заходи, будуть йти або на державні заходи, буде указ президента чи офіційні урочистості, або пам'ятні дати, які також за участю президента, уряду. Все решта будуть йти тільки на ті заходи, які сприяють бійцям АТО і проведенню антитерористичної операції. Будуть самі оці от люди, які їздять по зоні АТО, яких ми збираємо в понеділок, розподіляти, вони один одного знають. Знають, хто що може, як співає, куди їздить, де краще буде сприйнятий. І всі кошти будуть йти туди. Просто так концертів ми не будемо фінансувати жодного. Все, хай вибачають навіть дуже шановані наші метри. Скінчиться війна, ми відсвяткуємо перемогу і тоді будемо фінансувати стандартні концерти. Чи поки в країні оця російська агресія, ми не можемо працювати як у мирний час, в культурі в тому числі. І, до речі, в понеділок ми створюємо вже велику координаційно-мистецьку раду. Я думаю, ми назвемо її «Зброя культури». Всі ті митці, артисти, поети, взагалі просто культурні діячі, які їздять чи прагнуть їздити з зоною АТО, об'єднаються в одну координаційну раду, щоб не їздити в одні і ті ж самі місця, покрити все і там, де передова, і там, де госпіталі, і там, де такі збірні пункти великі, і будуть працювати для наших бійців, розуміючи, що це їхня допомога і їхня участь в АТО.